1 жовтня російська рок-група «Чорний обеліск» випустила новий максі-сінгл під назвою «Вгору». Будете 5 жовтня у Москві, забіжіть до Мусторгу на вулицю Савелівську на автограф-сесію хлопців. Навіть якщо ви не фанат чесних текстів, гучних барабанів і всілякого хеві-трешу і харду, вони вам сподобаються. Бо не лише музиканти класні, а й люди хороші. Я знаю, про що кажу, адже культурне меню щойно випустило обелісків зі своїх обіймів. І, треба сказати, неохоче. В рамках українського туру 28 вересня команда зіграла у клубі «Тайм-аут». Перша пісня називається... Правильно. Дніпропетровським фанатам «Чорного обеліска» втрата надії не загрожує. Група пестить їхні вуха регулярно раз на рік, а як надто скучить, то й двічі. Вчора їхали, дуже странне чувство, таке було, коли в гостиницю, вот, по одну і ту ж ми вже сідемося все время. Як це вже родна, як будто домой приїжджаєш. Звісно. Та о, мостик, все, приїхали. Групу підтримки «Градусу любові» очікування тільки надихає. Є час прослухати новинки, вивчити свіжі тексти і повторити вже відомі. Якби у школі задавали на пам'ять тексти «Чорного обеліска», трієчники мали б шанси вирватися у відмінники. І батьків літературно-музичний смак своїх дітей не лякав би. Плохому ми нічому не учимо. Мату у нас немає. Як немає і надто агресивних фанатів. Хоча слему, звісно, ніхто не відміняв. Везде інтересно по-своєму, на самом деле. Люди такі от в Харкові прям какие-то прям подорваны особенно. Дураки, оголтелые. Так, в хорошем смысле, да. 1 серпня 2013 року «Чорному обеліску» виповнилося 27 років. Гітарист Михайло Світлов у команді грає від її народження. А отже, можна вірити його зауваженню, що «Чорний обеліск» – це не монумент початковій ідеї, а жива група, яка міняється, але не зраджує собі. Міняється вкус, міняється взагалі якісь, ну, як я вважаю, що якщо у чоловіка є стержі, то він проходить через всю життя. Да? Ти на самом деле, а от я наслоєння, который с возрастом приходит, и все это отражается в музыке. Ну, вы стремились вообще делать музыку более модной, только потому что вы понимали, что, ну, в уме нет, что-то меняется? Ну, мода в понятии все-таки относительное, потому что мы прислушиваемся, конечно, к тому, что происходит вокруг нас, да, и невольно начинаешь заимствовать какие-то вещи, что-то использовать, да, например, представлять, как, что, почему вот происходит именно сейчас. Вот, а вот специально, специально нет. Да, типа сядем, давайте напишем сейчас модную песню. Да. Ну, так у кого-то бывает, у нас так не получается. А за кем последнее слово обычно? Да вот за этим, да. За этим. Ему петь, за ним последнее слово. Устала, может, просто лень. Бежать по кругу и обманывать себя. И ждать, когда наступит этот день. Наймолодший учасник обелісків – барабанщик Максим Олійник. Він змінив за ударними Володимира Єрмакова. І вже третій рік поспіль басист Данило Захарєнков не виходить на одну з Максом сцену, якщо забув беруші. Настільки голосно проявляє себе професіоналізм барабанщика. Він, в першу чергу, професіональний музикант. Єдинственний з нас. Професіональний музикант. Він образований. Він дуже добре слухає. У нього є вкус, який більше для меня. То есть, как я воспринимаю идеального барабанщика. Вот Максим практически к этому приблизился. В українському турі «Чорний обеліск» делікатно прокатав пісні з нового максисинглу, вихід якого мимохідь приурочився до Дня музики 1 жовтня. 5 нових пісень. Абсолютно нових пісень і одна перепівочка з пепла. Чому вона захотілася?
Наверное, после акустического концерта. Да, что-то вот захотелось одну песенку переписать. Какую? Про Нилу. Как называется-то? Про... Ты обманул. Ты обманул. Така ж старенька-старенька пісня. Музиканти зауважують, це ніякі не пошуки стилю чи експерименти. Це розвиток ідей, що їх уважний обеліскофіл побачив у збірці «Мой мір». До того ж, і називається Макси-сингл красномовно. Вверх. Музиканти чорного обеліску – хлопці вже дорослі. Тому до фанатських витівок ставляться філософські. Хоча, звісно, пані Слава – компаньонка приємна. Головне – смак і межа. У нас є один друг. Туля живет, у него во всю спину логотип черного обелиска, татуировка. Вот черный обелиск во всю спину, вот в такую огромную спину. То есть он носит вас на своей спине? Да, лет 20, наверное, уже носит. У Дніпропетровську Дмитро Борисенков несподівано для всіх отримав двох бек-вокалісток. Дарина і Світлана проклали шлях до сердець суворих музикантів через станцію «Караоке». Мы пошли в караоке, листаем странички, находим Крупский и сотоварищи. Я остаюсь. Я остаюсь. Я говорю, мы поем эту песню. Обязательно. Нет, я не знаю слов. Я говорю, нет, мы ее поем. Спели, отправили Даниле, басисту. Он такой подходит ко мне сегодня, говорит, ну вы поете сегодня с нами? Я говорю, да ладно. Нет, вы поете с нами. Супер, драйв. Потрясающе. Движ, жарко, правда. Ну, а так вообще класс. Дехто у залі навіть трохи обурився. За що така честь дівчиськам? Та можливість горлати під сценою зрівняла всіх. А басист Данило зняв напругу. Легко. Двома словами. Танцюю все! З 6 жовтня група «Чорний обеліск» вирушає у російський тур від Москви до Санкт-Петербургу. Але українські враження від того не потьмяніють, адже на збірці «Мой мір» звучить і наша мова. «Краплі дощу» переклав і заспівав Андрій Підгайний з Дніпропетровської групи «Ток».